Насправді не є обов'язковим працювати, наприклад, 90 годин на тиждень. Або працювати, наприклад, 250 днів на рік. Ви зараз о депутатах чи про українців? Немає значення, я про всіх кажу. Тут має значення про тих, про працюючих. Бо депутат – це насправді теж професійна, певно, така, з особливістю політичною, але все одно професійна діяльність, парламентар. Тому тут ключове є продуктивність праці. Так от, по продуктивності праці Україна на сьогоднішній день 4 рази відстає від Європи, і в 6,5 разів відстає від Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що якщо ми подивимося на депутатів, наприклад, якість прийнятих законів і як вони приймаються, і кількість, то, в принципі, ми і по продуктивності дуже значно відстаємо, якщо ми говоримо про якість. Тому давайте все ж таки не перекручувати, не маніпулювати. І нам треба йти до того, що ми припинимо говорити про кількість, а почнемо говорити про якість. Тому що насправді вся Європа відпочиває не менше, ніж українці. Насправді у всієї Європи, навіть в деяких країнах, набагато більше за законом є щорічна відпустка. Набагато більше, точніше, в деяких країнах навіть менше є робочі години, кількість робочих годин на тиждень. Але все одно в продуктивності, в процвітанні і в своєму ВВП всі ці країни нас обігнали дуже далеко вперед.